Друзі, привіт! Я Даша Квіткова, і я запрошую вас в неймовірну кінопригоду, де моїм голосом заговорить прекрасна і чарівна єдинорічка. Свята веселка! Я про це мріяла! Тут тепер басейн! Для мене це дійсно вперше, і мені неймовірно сподобалось. Кажу, востаннє, будь ласка, одягни штани, це безсоромно. Яке щастя! Я така рада за тебе, Блу! Щасливі думки, щасливі! Кава і круасани, кава і круасани! Вона легка, задорна десь, весела. Ми знайшли з нею спільну мову. Завдяки тобі у нас є надія. Свята веселка – це неймовірно. Дякую. На вас чекає неймовірна історія і яскраві персонажі, яких, я впевнена, ви полюбите усією душою. А ця кінокартина буде для всієї родини, тому я вас обов'язково чекаю. До зустрічі!